Білоруси із Україною у серці. Білоруські та українські митці разом презентували роботи, присвячені подіям у зоні АТО. Художники провели місяць у найгарячіших точках. Свої роботи писали у Пісках та Волновасі. 44 історії життя та бою. Тут є все. Перемоги та поразки, скалічені люди та долі. Корінний донеччанин і митець Тарас Носар знає про те, що відбувається на Донбасі, не з чуток. Тому й приєднався до спільного проєкту білоруських та українських художників. Цю Україну забрали. Мені дуже боляче за це. Я вважаю, що це просто мені щастя таке випало повернутися, майже повернутись, бо там 4-5 кілометрів від Пісків моя майстерня. Він сам з Донецька. Він сам із Донецька. Тарас Носар був репресований. У нього навіть насильницьким шляхом відбирали дітей, саджали у підвал. Він просто дивом урятувався. Неймовірно, як білоруським митцям вдалося передати справжній Донбас. Ділиться враженнями від робіт колег Тарас. Увесь біль і страждання українського воїна у боротьбі за незалежну Україну вони пропустили через себе. Білорусам дуже страшно від того, що може бути. Вони хотіли подивитись і відчути, чи справді це відбувається, чи це можливо у 21 столітті. Та не всі хочуть, щоб світ дізнався правду про Україну. Так прем'єра виставки у Мінську завершилась одразу після відкриття. У Мінську у виставковій залі картини простояли не більше півгодини. Про російському путінському режиму та режиму Лукашенка не вигідно, щоб пересічні білоруси дізнавалися правду. Тому виставку заборонили. Її перенесли до посольства України у Білорусі. Побачити полотна, на яких білоруські митці передали український біль, можна у колонній залі Київської міської адміністрації протягом місяця. Маргарита Стецюк, Ігор Коркодим, UATV.